Ну, хлопці, Паша, це є ваш побут, так? Так, це наше. Бо це ж кажуть, день і вночі. День і вночі. День і вночі. Слухай, а як тут так всі поміщаєтеся? Так, у нас є комната ще є. А, ще одна? Так, у нас дві комнати. Я поняв. Все діти нам льоха видали. Спасибо їм велике. Ну все. Я бачу. Це ми хлопці тепер збили, ми будемо з цими ляльками. Спасибо велике дітям, що не забувають про нас. Людям, що допомагають, волонтерам. Дуже хорошо, дуже класно. Якби не вони, нас звичайно не дуже, а усі тепловіші передали люди з волонтерами. Це нам дуже понадобилося. Зараз то, що обичних, все, що нам прохолені, грязні. Все розривається. Так, да, все розривається, ну самі знаєте. А Павло, а як ви тут довго вже час? Скільки це часу ви особисто? Я особисто тут із 29 числа. Якого? З першого місяця. Ну вже місяць і день сьогодні. Тому все. Зброя моя, знає лічна, ну, бігаю, ходю. Тобто... Переробили її на більше. Ага. Спеціально на всякий випадок. Хай буде, чим не буде. Такі то діла. Ну, так і живемо. Йдемо ще глянути друг на нас. Я лице, чим можна зняти лице чи не можна? Не можна. А хто? З Львова. Ні, це з Львова, ну, привезли і дещо так, ти хочемо ваш побут зняти. Щоб принаймні, щоб люди знали, як тут війська живуть. В яких умовах. Я не зняв. Телевізор є, це вже файно. Це вже добре. Це називається Себел ТВ. Ясно.